На Донбасі може запрацювати режим тиші. Троє столичних митників отримали квартири від міста. І Київ серед 50 найдешевших міст для туристів. Про це і не тільки від команди СТН дізнаєтеся. Просто зараз у студії для вас працює Юлія Боднар. Мої вітання. Минулої доби бойовики на сході країни 29 разів відкривали вогонь по наших позиціях і один раз по житлових кварталах прифронтового населеного пункту. Тричі окупанти здійснювали обстріли, застосовуючи заборонені міномети. Традиційно ворог більш активно вдається до збройних провокацій за темної пори доби. На усіх напрямках фронту терористи вели обстріли з великокаліберних мінометів, кулеметів, бойових машин піхоти та стрілецької зброї. У результаті бойових дій двоє українських воїнів зазнали поранень, постраждала внаслідок обстрілу і мирна мешканка Мар'їнки. Найгарячіше вчора було в районі Широкіного, де окупанти двічі відкривали вогонь по наших оборонних укріпленнях зі 120-мм мінометів, а також декілька разів методично накривали українських воїнів вогнем з гранатометів та стрілецькою зброєю різних калібрів. Також ввечері окупанти здійснили обстріл наших опорних пунктів на підступах до Мар'їнки та поблизу Павлополя з мінометів калібру 82 мм та широкого спектру зразків піхотного озброєння. Штаб АТО запропонував вести освітній день тиші на період випускних вечорів на території Донецької та Луганської областей. Командування штабу антитерористичної операції звернулося із цією пропозицією до спільного центру контролю і координації питань припинення вогню. Освітній день тиші хочуть встановити в період з 8 години ранку 24 червня до опівночі 26-го. Нагадаю, від завтра має запрацювати так зване хлібне перемир'я – дотримання режиму тиші на час збору врожаю. Його погодили учасники тристоронньої контактної групи у Мінську. На нову систему харчування перейдуть близько 20% військових частин Збройних сил України до кінця року. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак під час робочої поїздки до Одеського гарнізону, який вже харчується по-новому. У їхньому меню передбачено понад 350 видів продуктів. Це в десятки разів більше, ніж було за старої системи, повідомив Полторак. Перехід військових частин на нову систему харчування цього року відбуватиметься у кілька етапів, перший з яких завершується 30 червня. А повністю ЗСУ мають перейти на нову систему до кінця 2019 року. З'явилися нові подробиці вчорашнього вбивства біля Золотих воріт. Підозрюваний 58-річний житель столиці раніше проблем із законом не мав. Його одразу затримали поруч із місцем злочину. Він переховувався на даху будинку неподалік. Нагадаю, напередодні ввечері підозрюваний почав чіплятися до молодого музиканта, який публічно виступав на Ярославовому валу. За словами очевидців, незнайомець був на підпитку та агресивно поводився. За музиканта вступився його батько, який і отримав ножові поранення. Медикам врятував та його не вдалося. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. В нього вилучили ніж, одяг зі слідами крові. На цей час зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зібрані матеріали за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Знімальна група СТН сьогодні зранку стала свідком ДТП на Троїщині. Близько 10 ранку на перехресті вулиць Бальзака, Сабурова і Градинської джип влетів у автобус 580-го маршруту, який курсує від метро Лівобережна до вулиці Милославської. На місце події одразу прибули кілька поліцейських патрулів та швидка. Водія іномарки ушпиталили. Серед пасажирів маршрутки, за попередньою інформацією, постраждалих немає. Обставини пригоди з'ясовує поліція. До Дня митної служби троє працівників Київської міської митниці отримали від міста ключі від двокімнатних квартир. Крім того, деяким працівникам вручили відзнаки та почесні грамоти за свою службу. Керівник Київської митниці Сергій Тупарський та перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс подякували працівникам за високу працю та відданість своїй справі. Завдяки ним до бюджету в цьому році надійшло коштів в півтора рази більше, ніж було в попередньому році. На сьогодні 50% доріг, які сьогодні робляться в місті, воно робляться за рахунок таможенників, які нам перераховують ці кошти.
Наразі кияни подали лише 20 громадських проєктів до бюджету участі на загальну суму майже 18 мільйонів гривень. Найбільше проєктів подано в розділі «Освіта» та «Спорт». Більшість із зареєстрованих ініціатив великі, тобто з вартістю реалізації від 400 тисяч до 2 мільйонів гривень. Як відомо, 1 червня у Києві стартував другий громадський бюджет, у рамках якого кожен може подати власний проєкт розвитку та покращення міста або ж окремого мікрорайону. Зареєструвати власну ідею можна до 15 липня. До слова, минулоріч столичні жителі подали 497 проєктів на суму понад 328 мільйонів гривень. Участь у голосуванні взяли 50 тисяч осіб, вони обрали для реалізації 62 ідеї. Київ увійшов до топ-50 найдешевших міст світу для туристів. Основний критерій дослідження – вартість проживання для іноземців. Усього в список потрапили 209 міст. Серед них Київ зайняв 163-ю позицію. Очолив список найдешевших міст для відпочивальників Туніс. У десятку також увійшли Бішкек, Киргизія, Скоп'є, Македонія, грузинський Тбілісі, Монтерейщо в Мексиці, Сараєво у Боснії і Герцеговині, а також Мінськ у Білорусі. При цьому найдорожчою для іноземців виявилася столиця Анголи – Луанда, а також Гонконг, Токіо, Цюрих і Сінгапур. В Україні мають створити інститут професійних управителів багатоквартирними будинками, які пройдуть відповідне навчання. Проте спочатку треба закріпити це на законодавчому рівні, повідомила гендиректор Центру комунального сервісу КМДА Катерина Саркісова під час зустрічі із білоруськими колегами в сфері житлово-комунального господарства. Напередодні 40 фахівців із питань ЖКГ з різних районів столиці та представники ОСББ взяли участь у спеціальному тренінгу, вчилися вирішувати складні ситуації у спілкуванні із людьми, зокрема, комунальні негаразди в їхніх квартирах, питання нарахувань за ЖКП. Крім того, опановували психологічні навички, щоб врегулювати конфлікти. Ми маємо професійного управителя, який заінтересований в кінцевому результаті для жителя, а іменно якісна услуга за реальні для потребителя гроші. Тобто, улучшення сервісу при цьому, либо уменьшение суммы затрат, либо сохранение при растущих других составляющих этого уровня. Самое эффективное управление – это профессиональный управляющий и информированный собственник квартиры и доверие между ними. Сьогодні вранці на перехресті вулиць Тургенівської та Полтавської стався вибух у автомобілі Toyota Land Cruiser. В машині в цей час перебував чоловік. На місці події працюють правоохоронці. Більше подробиць у наших наступних випусках. У Києві на Лівобережні презентували автоматичну зрошувальну систему зелених насаджень. Загальна її площа – трохи більше 2 гектарів. А облаштовували систему протягом 2 місяців. Вона унікальна тим, що автоматично та рівномірно розприскує воду з висоти на певну відстань. За словами заступника голови КМДА Петра Пантелеєва, саме така система найбільш доцільна для належного догляду за газонами. Ми сьогодні таку першу серйозну систему відкриваємо. Це перший крок виконання 5-річної програми, яка повинна забезпечити оснащення поливом 2000 гектарів газонів в місті Києві. Це одна з 60 систем поливу, які в цьому році будуть облаштовані в місті Києві. Всього в Києві на сьогоднішній день таких систем поливу є автоматичних лише 25. Упродовж 3 місяців КСЗОНБУД зібрав і передав на обробку понад 2000 зношених шин. Про це повідомляють у комунальному об'єднанні. Водночас закликають киян активніше долучатися до збору покришок, щоб їх утилізували без шкоди довкілля. З березня при районних ЗОНБУДах для жителів столиці працюють пункти прийому зношених шин щодня з 8 до 17 години. Літо дісталося і громадського транспорту. У «Київпастранс» представив оновлений дизайн проїзних на липень. Виконаний він у яскравих барвах із зображенням грізнокольорових метеликів, які, як зазначають у підприємстві, символізують щастя та радість. Щастя та радості вам бажає, звісно, і команда СТН. На порцію свіжої інформації можете розраховувати уже о 15-й. Нехай щастить!